Доброго дня! Тож у нас нарешті щось цікаве, а звуть його Юра Зі-6. Єдине, що хтось дуже гарно обліпив її плівкою. Ну, я так дивлюся, що схоже, що сталося пластиком щось. Тобто нагріли його, і він пішов такими плямами. То що зробили? Переклеїли автомобільною плівкою під карбон. Ну, так виглядає нічого, але все ж таки таке було. Так, ну давайте розбирати і дивитися, що тут у нас з приколів. Нормальні носики, які не ламаються. Можливість готування двох кав одночасно. Потужний такий диспенсер. Це, до речі, така дорога моделька. Нова коштує, я думаю, десь 1500 євро. Z-ка серія – це така з прицілом на професійність, офісність. Так, ну давайте, буду відкривати. Тож, як розбираємо, знімаємо верхню решіточку, яка йде в кавомолку. Знімаємо задню отаку накладочку. Її треба припідняти трохи догори, після чого опустити вниз. І тут ми бачимо бонусний Bluetooth в цій кавомашинці. От, і наші гвинтики. Фірмові юровські, які ми викручуємо. І, звичайно, спереді теж я вже їх викрутив. Отут був один, і тут був інший. Так, і продовжуємо розборочку. Наступним кроком знімаємо цю панельку, викрутивши ці два саморізики. Тут була решіточка. І просто її підіймаємо і тягнемо назад. Потім від'єднуємо два провода, білий та зелений, які йдуть до датчиків. І верхню кришу тягнемо легенько на себе, після чого її знімаємо. Десь так, краще двома руками, бо однією не дуже то і гарно. Так, є криша у нас, вмийку її. Так, тепер бокові панелі наче просто тягнемо трохи назад. Дайте подивитись, щоб нічого не було. До речі, цікаво, хтось вже постарався і виламав ці кріплення. Крутяк. Так, да, панельки просто здвинути назад, але легенько. І вони знімуться. Тож давайте дивитися. Так, панелька легко відходить, тому що ми від'єднали датчики. Все, в мийку. Знову. Заварник нової конструкції, який в сучасних Юрах, Джейки, тепер Зетки вже можу сказати. Я думаю, Вескі та саме. Тут ще ми побачимо аромаплюскаву молочку. З таким цікавим захватом. Так, регулювання помолу, датчик, зерна. Ну, як і повинно бути в гарній комовці. Контейнер, улавлювач пари. Датчик фільтра. Серйозна, гарна плата. Ну, в принципі, все класично, як в всіх юрках. Сучасних. Так, давайте далі продовжую розбірку. Продовжуємо вивчення. Так, знімаємо оцей блок. На двох саморізиках він. От. Від'єднуємо цей мікрик. До речі, нарешті на платі Юри почали писати, що куди йде. А то на Джейкі 9.3 там просто номер і здогадуйся, що там було. Так, давайте дивитися, що тут. Тут просто крутяк. Мультиклапан від Міліти Баріста. Супер. Ну, це дуже добрий вчинок від Юри, бо тут раніше йшли фірмові головки, з якого, якщо щось сталося, то вже звиняйте, ви попали. От. А тут, в принципі, наскільки я бачу, це просто барістовський головка мультиклапана. Супер, якщо з неї щось сталося, завжди придбали, вона недорога, і поставили собі. Бойлер в термокожусі, Cisco HP4, стандартна помпа, та все класично. До речі, достатньо багато місця в кавомашині, то я так думаю, що її планували під два бойлери, або, допустимо, повинна була існувати, а може існує якась моделька з двома контурами. Так, ну, добуваємо деталі далі. Знімаємо тепер цей кожух. От тут у нас доступ
до заплісневілих внутрішніх частин, які 100% треба мити. Тобто, якщо у вас така кварочка, ну то дуже рекомендую. Без цього ніяк. Продовжуємо розбирання. Щоб зняти кавомолку, від'єднуємо провода живлення від помпи і від'єднуємо кабель від плати. Після цього ми зможемо відкрутити кавомолку і, в принципі, зняти. Також наступним кроком хочу зняти разом бойлер, турбінку і помпу. Бойлер і його термодатчик теж від'єднуємо від плати. І від'єднуємо клапан тиску. Оце просто, щоб не розбирати по частинам і потім воно не губилося, що звідки. Краще отак скопом це все від'єднати і скласти в купу. Воно, йому обслуговування цим деталям не треба. Тож рекомендую зробити так, як я. Тож отак у нас виглядає тепер відсік. Тут декілька думок. Ну, мотор я би не став би лишній раз знімати, бо якщо ви не дотягнете або перетягнете його кріплення, там лопаються вушки на корпусі мотора, якось все це мінус там 900 гривень, то навряд чи це правильно знімати його взагалі. Ну, я так думаю. Так, тут тепер від'єднуємо на двох саморізах передню панельку, екранчик керування. Тут у нас дві підсвітки, певний датчик наявності капучинатора, провід керування до джойстика, який йде, ну і доплати. Це від'єднуємо і складуємо екранчика в бок. Бокові панельки здвигаються назад, передня панелька здвигається вперед і вниз, після чого ми можемо припідняти передню панель і зняти її, але нам прийдеться від'єднати провод. Оцей провод іде до плати під назвою TFT Logic. І оцей кольоровий іде на плату під назвою Milk Creg. Я так розумію, це керування переднім спінювачем. Можливо, як на моїй великій Giga Yuri, керування жиклером. То кавомашина сама може міняти дисперсність піни. Ну, думаю, я десь плюс-мінус вигадав. Так, цей провод дуже тонкий, то з ним обереш. Так, після чого вся панелька у нас у руках. Єдине, що звичайно, трубочки підходять до мультиклапана. Тож, якщо вам... ну, давайте від'єднаємо тоді, щоб вся панель у нас була в руках. Ну і ось ось, звичайно, трубочка, це до кавового диспенсера йде. Так, від'єднуємо кулер, він у нас це L3C роз'єм на платі. Сучки, він це L3C. І датчики зерна. То, що білий з чорним, це оцей. Що в центрі стоїть, той, що з краю, той білий з помаранчевим. Так, від'єднуємо всю периферію. Отут був отой датчик фільтра. Від'єднуємо два основні провода живлення. Фіолетовий це у нас Line фільтр нейтраль. Чорний Line, фіолетовий нейтраль. Отак. В кінці роз'єднуємо дно та основну раму. Загалом, звичайно, мотор для повної мийки краще було б зняти, але це не краще, я не знаю, чесно кажучи. Я його залишу на своїх місцях, занадто багато я бачив випадків, коли корпус мотора тріскався при неналежному русі. То так.
Так, ну все, готово. Тепер кожну детальку вимиваємо, заварничок тошим. І можна збирати запускати. То так. Дякую за увагу. До побачення.